знаєте, хто така Ірина Сеник? Ірина Сеник? Так. Без поняття. Запитав міський голова Руслан Марцінків у представників УБЕЗу під час чергового візиту. Відповіді не отримав. Саме за мурал дисидентці Ірині Сеник, який розміщений в одному із дворів на вулиці Коновальця, мера Івано-Франківська притягають до адміністративної відповідальності. Ініціатором арт-проекту виступив депутат міськради Олег Капустяк. Постать Ірини Сеник, вона є несправедливо забутою. Тому ми хотіли використати будь-яку таку оригінальну нетипову можливість, щоб мешканцям двору і усім тим, хто тут проходить, щоб нагадати про те, що були такі відважні люди, як Ірина Сеник, які поклали своє життя для того, щоб ми жили з вами зараз в незалежній Україні. Торік міські депутати проголосували за виділення коштів переможцям міні-грантів. Ціна питання – близько 30 тисяч гривень. Наразі триває судова справа із цього приводу у зв'язку із виникненням конфлікту інтересів, де фігурує очільник міста. Я думаю, що конфлікт є більше неіграний, і неіграний політичними опонентами, і неіграний, зокрема, можливо, тим, кому не подобаються українські дисиденти. Краєзнавці переконані, Ірина Сеник – визначна історична постать минулого століття і варта більшої уваги, ніж традиційне відзначення річниць у її честь. Адже, будучи у засланні, вона не лише проявила неабияку мужність, а й зуміла підтримати дух жіноцтва, заарештованих за проукраїнські погляди. Деякі творчі доробки Ірини Сеник нині зберігаються у музеї визвольної боротьби. Це жінка, є зразок жінки, навколо якої можна будувати цю схему, як виховуватися дівчині, як виховуватися громадянину, тому що в ній поєднувалася жіноча сила і чоловіча сила. І це, в наших жінок зараз багато є таке, але жінка пережила страшенні речі. Ми всі не працюємо так, як треба, для того, щоб цю людину поставити на те місце, на яке вона заслуговує в нашому суспільстві, в нашій історії. Між тим, мешканця мікрорайону, де розташований мурал Ірині Сеник, стінопис до вподоби. Щоправда, вони недостатньо обізнані у історичній тематиці. Подобається, дуже подобається, гарненько, от намальовано, дуже гарний художник, художниця чи художник, дуже гарно намальовано. І було б добре, якби то не лише там було, а тако на боці будинків ще якусь картинку намалювати. Було б непогано, дуже гарно. У нас зараз у даний час. Болота вже немає, і ми довольні. Хотілося більше таких малюнків про історичних людей, які більше впливали на історію України. Чергове засідання суду у справі Руслана Марцінківа мало відбутися 23 березня. Утім, через відсутність відповідача слухання перенесли на наступний тиждень.